Як відкрити Etsy-магазин? Головні технічні моменти та помилки, які призводять до заниження у видачі, до поганого просування вашого Etsy-магазину. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Переглядаємо, як настроєний ваш маркетплейс. Заходимо як покупець. Пишемо в пошуку «Wooden table». Написали «дерев'яний стіл», подивились на результати видачі. У мене зараз 153-199 результатів. Спускаємось, гортаємо до самого низу. Зліва – прапорець. Клікнули на прапорець. У вас має бути написано США, долар США, а англійська США. Якщо ви напишете тут або нічого не напишете, і вас автоматично підтягнеться Росія, російська мова або російська валюта, то це найгірше, що тільки може бути. Ви зараз настроїте маркетплейс як покупець. Коли ви будете відкривати аккаунт або Etsy-магазин, на жаль, у вас звідси автоматично може підтягнутися валюта, мова. І зверніть на це увагу. Настройте маркетплейс ось таким чином перед відкриттям аккаунту фізичної особи, перед відкриттям Etsy-магазину. Обрали, натисніть «Save». Натисли «Save», піднялися наверх. У вас, якщо у видачі було менше, ніж, наприклад, ось як у мене в цьому прикладі, то у вас після перенастройки буде набагато більше. Друзі, це задача номер один. Мова на маркетплейсі. Мова на маркетплейсі – це різні речі. Так, настроїли як покупець. Пункт 2. Наприклад, у вас є аккаунт фізичної особи на Etsy. Ви після цього, як зайдете в аккаунт, можете відкривати ваш Etsy-магазин. Це зараз користуюсь інструкцією, яку надаю обов'язково на Etsy-консультацію. Майже там, я вже не пам'ятаю, скільки сторінок, але доволі багато, близько 30 сторінок. І ви, коли у вас є аккаунт, ви вже можете відкривати. А от коли у вас немає аккаунта, ваша задача – відкрити цей аккаунт. І що тут може бути за помилка? Коли відкриваєте аккаунт фізичної особи, проходите реєстрацію фізичної особи, у вас є поле для заповнення e-mail. Ви маєте указати його правильно. Указали якийсь неправильно символ, пробіл, ще щось, вам може прийти повідомлення на підтвердження цього e-mail, на ось цей e-mail, і ви не зможете його указати. Замінити його в аккаунті зможе тільки служба підтримки, або прийдеться по-новому все ще раз відкривати. Друзі, звертаю вашу увагу, при реєстрації аккаунту фізичної особи будьте уважні до абсолютно всього, що ви пишете. Натисли реєстрацію, вам після цього на ваш аккаунт фізичної особи має прийти лист від Etsy. Ви в цей лист заходите, там буде посилання, натискаєте на це посилання, і ви маєте підтвердити ось цей e-mail. Оце все зробили, все пройшло, вас Etsy привітало, значить ви все вдало зробили. Оце пункт номер 2. Це в того, в кого немає аккаунту фізичної особи. Якщо у вас це є, вас це не стосується. І де найбільше далі буває помилок, зверніть вашу увагу. Слідуюча вкладка, коли ви будете відкривати ваш Etsy-магазин, де бувають помилки, це Shop Preferences. Будьте уважні, будьте ласкаві, завжди її перевіряйте. Shop Preferences. Мова має бути у вас мова англійська, країна, звідки відкриваєте. Зараз відкриваєте Etsy-магазин з України, пишете Україна. Зараз живете та працюєте в США, пишете США. Тобто країна, звідки зараз ви живете, працюєте, звідки ви будете надсилати товари, звідки ви, у вас будуть банки, де у вас документи на проживання, ось ця має бути країна. І слідуюче – долар США. Чому долар США? Тому що якщо ви укажете іншу валюту, включиться конвертація, а це плюс 2,5%, які потрібно буде платити додатково ще в Etsy Payments. Вам це не потрібно. Тобто висновки на третьому пункті – мова англійська, долар США, а от країна, де ви живете та проживаєте зараз, друзі. Друзі, якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібні книги по Etsy, пояснення, консультація, напишу все під відео. Якщо у вас є запитання і ви не зрозуміли щось з того, що я сказала, напишіть, будь ласка, ваше запитання. Тому що якщо ви щось не так, неправильно вкажете, то, на жаль, потім, якщо ви цього не помітите, магазин дуже погано просувається на Etsy, на маркетплейсі його не видно. І поки ви не виявите цю помилку, а деякі помилки може виправити тільки служба підтримки. Ви їх не зможете виправити. То магазин буде дуже-дуже-дуже погано просуватись. Ось зверніть на ці три пункти по технічним моментам. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!